Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про втілення проєкту «Діємо для здоров'я» на Дніпропетровщині та ситуацію з неінфекційними захворюваннями. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentv.media/відкритий. В гостях нашої студії сьогодні регіональний координатор проєкту «Діємо для здоров'я» в Дніпропетровській області Юрій Корягін. Доброго дня. Та керівниця Центру знань з неінфекційних захворювань Тетяна Чернякова. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Юрію, як же змінила ситуація з неінфекційними захворюваннями під час війни? Що ми можемо сказати, як проаналізувати, можемо чи ні? Якщо ви дозволите, я почну не з того, що є в нас, я почну з того, що неінфекційні хвороби є суттєвою проблемою для всього світового нашого суспільства. Чому? Тому що Всесвітня організація охорони здоров'я неодноразово підкреслювала, що основна причина смерті сьогодні, а це 41 приблизно мільйон смертей щороку, відбувається внаслідок саме неінфекційних хвороб. І 74% людей, які помирають, це люди до 70 років. Ну і ще такою наводить цифру Всесвітня організація охорони здоров'я, що кожні 2 секунди в світі помирає людина від неінфекційних хвороб. Звичайно ж, ми не стоїмо в стороні, і для нашої країни це також є проблемою. На жаль, на сьогодні в нас нема даних, що називається, онлайн для нашої країни. Були певні зміни в звітності, яку запропонувало Міністерство охорони здоров'я. Тому сьогодні у нас такої оперативної статистики щодо неінфекційних хвороб взагалі ми не маємо. Але ми знаємо, що, скажімо, до 2021 року у нас суттєву долю людей, які помирали в структурі неінфекційних хвороб, складали серцево-судинні захворювання. Ну, скажімо, це в 2019 році це було приблизно 68% серцево-судинні, скажімо, захворювання, а в 2021 році це було трошки більше 61%. Військові дії або війна не змінила ситуацію в кращу сторону. Навпаки, ситуація значно погіршилась. В межах нашого проєкту проводились дослідження ставлення людей до неінфекційних захворювань і взагалі до охорони здоров'я під час війни. І ми бачили картину, що ситуація значно погіршилась. Люди стали вести більш нездоровий спосіб життя, більше курити, більше вживати алкоголь. Значно скоротили фізичну активність, навіть тих, хто раніше займався якісь там фізичною активністю. Я вже не кажу про характер харчування, тому що, звичайно ж, війна до цього не дала ніяких позитивних рис. Тому ситуація з неінфекційними хворобами, вона значно зараз погіршилась. Плюс до цього, я думаю, моя колега про це буде казати, значний емоційна напруга в нашому суспільстві, стресові ситуації через постійні обстріли, через турботи про своїх близьких і таке інше, вона створює таку ситуацію, яка тільки сприяє більшому серйозному розвитку неінфекційних хвороб і, зокрема, серцево-судинних захворювань в першу чергу. Тому ситуація за останні роки, я думаю, вона не покращиться, вона буде тільки ускладнюватись, і тому нам предстоїть дуже-дуже велика робота в боротьбі з цими неінфекційними хворобами. Ну і слід сказати, що для неінфекційних хвороб характерна така риса, що вони, крім того, що їх потрібно, вибачте, лікувати, ну, значну долю цієї проблеми складає саме поведінка людей, відношення їх до цієї хвороби, тобто який образ життя ми ведемо. І от для цього нам, для того, щоб змінювати цю ситуацію, нам потрібне навчання, розповідати людям про ці хвороби, розповідати про фактори ризику, які приводять до їх розвитку. Ну і не тільки для населення це актуально. У нас потрібно дуже серйозне навчання і медичних працівників, щоб вони могли правильно, своєчасно виявляти ці хвороби, правильно вести розмови з нашими пацієнтами, як позбутися цих факторів ризику або причин, які призводять до розвитку неінфекційних захворювань. Ну, для цього потрібен дуже суттєвий компонент навчання як населення, так і наших медичних працівників. Пане Юрію, ви зазначили, що основна смерть здійснена від неінфекційних захворювань. Які це, окрім серцево-судинних, щоб глядачі розуміли, про які хвороби йдеться?
Всесвітня організація охорони здоров'я виділяє 4 групи, вони трошки не співпадають з тим, що є в нас, але взагалі-то картинка майже одинакова. Це суттєва доля складає серцево-судинних захворювань в нашій країні, це понад 60%. Захворювання онкологічні десь 18-20%. Далі йдуть захворювання респіраторної системи, ну і інші захворювання. Це така картинка характерна для нашої країни. Для мирового суспільства це також серцево-судинні захворювання, онкологічні захворювання респіраторної системи і цукровий діабет. Є певні розбіжності в цій статистиці, але вони не принципові. Тенденції в розвитку інфекційних захворювань, вони майже одинакові, що в світі, що в нас в Україні. Ми знаємо, що в зв'язку з цим створено у Дніпрі центр знань з неінфекційних захворювань. Розкажіть, будь ласка, пане Юрію, чому сама полягала ідея і де вони були створені? Ну, я вже вам казав, наш проєкт працює в 4 регіонах. Це Дніпропетровська, Полтавська, Львівська і Рівненська області. І в цих областях були створені такі центри. Вони створювалися в центрах громадського здоров'я в цих областях. Ідея полягала в тому, що я вам вже казав, що необхідно поширювати знання про інфекційні хвороби як серед населення, так і серед медичних працівників. І для того, щоб це робити професійно, необхідно проводити, організувати цю роботу. Тобто потрібно масштабувати, створити лекції, створити умови в тому числі, скажімо, щоб це були комфортні умови для перебування слухачів, щоб це була спеціальна апаратура і все таке інше. Все це проєкт зміг профінансувати і наш центр, знань в тому числі, наш обласний також отримав все необхідне обладнання і що необхідне для проведення такої роботи. Пані Тетяно, про основні знання, завдання центру хочеться так дізнатись, хто до нього як може звертатись? Завданнями центру знань є поширення важливої доказової інформації щодо попередження факторів виникнення неінфекційних захворювань і акцентування уваги на веденні здоровому способі життя. Ця робота проводиться шляхом організації навчальних тренінгів, круглих столів, зустрічей серед населення Дніпропетровської області, а також розповсюдження інформаційних матеріалів. Ну, от, наприклад, ось такі буклети ви бачите, в них міститься інформація щодо попередження захворювань, перших ознак, тому що попередження хвороб і рання діагностика – це Залог успіху, так. І краще це попередити, ніж потім лікувати. Так, тому треба серед людей акцентувати увагу і розповсюджувати інформацію про це. До нас можуть звертатися працівники медицини, освіти, соціальні працівники, громадські діячі, керівники громад територіальних нашої області. І всі, кого цікавить тема здоров'я і здорового способу життя. Як ніколи актуальна зараз. Так. Не тільки звертатися. Ми працюємо щоденно, працюємо з цими категоріями людей. І... Залучаєте, скажімо так. В тому числі люди, які тимчасово переміщені, військовослужбовці, члени їх сімей. Ми для них також проводили тренінги і заняття, і консультації, все таке інше. Тобто... Пане Юрію, про навчання мобільних медичних команд, які працюють на Дніпропетровщині, хочеться дізнатись більш детальніше, як це відбувається. Да, у нас в межах нашого проєкту працюють медичні мобільні команди, які здійснюють виїзди по регіонах області, і вони надають тимчасову медичну допомогу там, де, скажімо, сьогодні немає медичного працівника, або він захворів, або ну, якісь виникли проблеми тимчасові. Тобто ми не замінюємо ту медичну допомогу, ті заклади охорони здоров'я, які існують. І члени нашої команди також потребують навчання і підготовки.
Незважаючи на те, що ми намагаємось брати людей вже з досвідом, які мають певні кваліфікаційні характеристики, але все ж таки під час роботи виникають ситуації, коли потрібно надавати допомогу. Ну, зокрема, синдром вигорання, подолання стресових ситуацій, наші працівники в наших мобільних медичних командах регулярно проходять тренінги в нашому центрі з неінфекційних захворювань. Зараз доєдналися у нас ще дві команди соціального напрямку, так звані команди «Все турбота», які також працюють тільки з людьми, які мають проблеми з обмеженою мобільністю або інвалідність, мають інвалідність, і вони також проходять заняття і підготовку в нашому центрі з інфекційних захворювань. Це регулярні заняття і для наших команд в тому числі. Пане Юрію, чи багато людей зараз потребують от синдром вигорання, подолання стресу от саме на ці категорії? Яка левова частка від всіх інших? Ну, якщо ми звернемо увагу на загальне населення, то наше Міністерство охорони здоров'я на початку минулого року дало таку цифру понад 75%. І потім наше дослідження межі проекту також цю цифру підтвердили. Вона там розбіжність була в 1-2%, що понад 75% людей мають проблеми з тими або іншими проблемами з ментальним здоров'ям. І відсотків 15 люди, які потребують вже безпосередньо кваліфікованої медичної допомоги. Ну, це не наша, так сказати, не наша сфера діяльності, а от ті 75% людей, які потребують сьогодні корекції якусь в своєму ментальному становищі, ми якраз таки з ними працюємо. Ми проводили вже, Тетяна розповідала, тренінги дуже-дуже популярні, які стосуються подолання стресу, які є прийоми для цього, як можна уникнути цих ситуацій. У нас дуже багато буває людей, і починали ми саме з людей, які тимчасово переміщені і члени сімей військовослужбовців. Там, ну, так, не треба пояснювати, що там градус стресу набагато більший, ніж серед іншого населення. Пані Тетяно, трошки детальніше хочеться дізнатись, як же центр працює з громадами Дніпропетровської області. Так, з територіальними громадами нашої області ми постійно на зв'язку. Ми пропонуємо наші заходи, чуємо їх запити, сповіщаємо їх щодо проведення тренінгів, зустрічей з питань громадського здоров'я. Щодо організації тренінгів, це відбувається шляхом або ми сповіщаємо, до нас надходять заявки, ми формуємо групи. Або часто буває таке, що на нашу електронну адресу надходять листи, де вже є перелік групи, і ми організовуємо тренінги. От нещодавно, буквально 2 тижні тому, ми сумісно з проєктом впровадили новий тренінг під назвою «Здорові розмови». Це науково обґрунтований метод впливу на поведінку людей, який призводить до покращення їх фізичного та психічного здоров'я. Здоров'я розмови, так і звучить? Здорові розмови, розмови так. І вже відбулись 4 зустрічі. Які результати маємо? Дуже багато учасників телефонували, цікавились, чому вони не попали. Ми ділили на групи, тому ми їм пояснювали, що велика кількість заявок, учасників, і ділимо людей на групи. Ось 4 зустрічі вже відбулись і будуть продовжуватися, я так думаю, щомісячно, тому що багато бажаючих, і це радує, що у людей є бажання. У нас було понад 300 бажаючих осіб. Ми повинні були ділити їх на групи, бо ми могли задовольнити всі бажання. А які фахівці працюють з цими групами? Чи складно підбирати фахівців під задану якусь тему тренінгу? Ну, ми заздалегідь знаємо, який тренінг будемо проводити, яка тема. І тому ми підбираємо тренерів, скажімо так, для, наприклад, проведення тренінгів з подолання стресів, тривожності. У нас є психологи, з которими ми працюємо, залучаємо їх з інших центрів, фахівців різного напрямку,
тренінги з надання домедичної допомоги. У нас дуже гарний викладач, досвідчений. Тому працюємо, підбираємо фахівців достойних. А чи буває так, що запити з громади саме надходять? От нам потрібна, гостро стоїть, от зараз така тема, будь ласка, організуйте тренінг на задану тематику. Так. Ну, слід сказати, що ми у нас в області 4 громади, які беруть участь у проєкті. І спочатку, коли ми відібрали їх на конкурсній основі для проведення, для здійснення проєкту, ну, там, знаєте, як були завжди намагання, а ви нам дасте там те обладнання, і ми на цьому... А коли ми підійшли, стали проводити тренінги для представників громад, скажімо, по факторам ризику серцево-судинних захворювань, виходить, що не все так просто, що там потрібно то здійснити, для цього потрібно об'єднати людей, запросити створити команду, все таке інше. Як казалось би, звичайні речі, а вони, ну я кажу, не все так просто виходить. І громади тоді зовсім з іншого боку подивились на цю проблему. Тоді вже почали з'являтися ідеї там створення простору для фізичної активності, ну, різні, покращення харчування, здорове харчування для дітей в школах і таке інше. Зовсім інший підхід. Ну, а тренерами вже були наші співробітники, вони прийшли так, підготовку. Наші фахівці постійно підвищують свій професійний рівень, проходячи різноманітні тренінги, щоб потім розповсюджувати ці знання у наші громади. Чи правильно я зрозуміла, що це все фінансується в рамках проєкту «Діємо для здоров'я», так? Так. Це Україно-Швейцарський, здається, так, проєкт, так? Пані Тетяно, в Дніпрі цей центр працює вже рік. Скажіть, як змінилась його діяльність за цей рік, яких результатів досягли і про ваші подальші плани? Ну, я не можу сказати, що вона змінилася, тому що наша команда дуже вдало обирала теми на цей рік, і ми маємо постійний попит. Скоріше, робота розширилася, і аудиторія теж. В Україні неінфекційні захворювання є причиною 91% усіх смертей. А в умовах війни, в зв'язку з постійними стресами, зміною умови життя, ну, цей ризик, звісно, підвищився. Тому за цей рік ми наполегливо приділяли увагу, по-перше, психічному здоров'ю. І було дуже багато тренінгів за цією тематикою. Але варто не забувати про власні фактори поведінкові, такі як тютюнокуріння, вживання алкоголю, брак фізичної активності, нездорове харчування. Тому наша задача основна – доносити до людей про важливість відмови від шкідливих звичок і ведення здорового способу життя. Ну, на наступний рік ми плануємо продовжувати нашу роботу, розширювати цільову аудиторію і завжди. Ну, і з плином часу тематики можуть змінюватись, дійсно, адже різні хвороби виникають і різна їхня інтенсивність буває, так, пане Юрію? Ну, хвороби... Ми зараз готуємося до того, що у нас закінчиться війна і буде багато людей, які будуть потребувати психологічну допомогу, тих же військовослужбовців, членів їх сімей, бо ну, це буде найсерйознішою проблемою, крім тих неінфекційних хвороб, які ми знаємо, і вони будуть в них, але це буде, нам здається, що це перше, з чим ми стикнемося після перемоги, це буде дуже-дуже серйозна проблема. Тому ми зараз вже до цього готуємось. У нас ми співпрацюємо ще з одним проєктом по ментальному здоров'ю і розвиваємо саме цей напрямок. І в тому числі тренінги по подоланню стресу, вони для нас зараз дуже актуальні, вони не закінчуються, ми будемо їх продовжувати. Бо все одно охоплення, хоч ми і намагаємось залучити багато людей, якомога більше, все одно проблеми залишаються. Нам потрібно хватити... Зізнатись просто самому собі в такому актуальному і наболілому. Да. Це виникає під час, вспливає під час проведення навіть тренінгів. Ми бачили такі ситуації, коли люди, яких ми знаємо постійно, зненацька під час тренінгу вдруг починають плакати, віддавати такі ситуації, свої емоції назовні, що ми... Ну,
просто тому дійсно іноді, допомога фахівців, роз'яснення, це все і підтримка така потрібна. Дякую вам. Нагадуємо, сьогодні говорили про те, про втілення проєкту «Діємо для здоров'я» на Дніпропетровщині та ситуацію з неінфекційними захворюваннями. В гостях нашої студії були регіональний координатор проєкту «Діємо для здоров'я» в Дніпропетровській області Юрій Корягін та керівниця Центру знань з неінфекційних захворювань Тетяна Чернякова. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.